У Кіровограді сталося ДТП за участю правоохоронців. На перехресті проспекту Університетського та вулиці Волкова автомобіль Державної служби охорони врізався у позашляховик. В результаті аварії постраждав водій службової машини. Подія сталася близько 10-ї ранку. Як зазначають свідки, автомобіль ДСО їхав на виклик з увімкненими спецсигналами. У цей час на зелене світло зі сторони вулиці Волкова повертав автомобіль Toyota Prado. Не пропустивши службовий автомобіль з увімкненою сиреною, водій виїхав на перехрестя, після чого і сталося зіткнення. Від удару Toyota розвернуло. Працівник ДСО отримав пошкодження голови та руки. Серйозно постраждав і автомобіль правоохоронців. Водій позашляховика вини не визнає, говорить, їхав на зелене світло, а сирену, за його словами, увімкнули безпосередньо перед перехрестям. Я виїхав на зелене світлофора, і він, як сумасшедший, вилетів з перекрестка, і все. Він йшов около сотні, тому що розвернути таку машину, це такий удар треба, що взагалі, я не знаю. Була мигалка, він увімкнув її прямо на перекрестку. Джип виїхав з цієї сторони, ось так він стояв, уже мав виїжджати ось на цю дорогу, а машина служби охорони виїхала прямо. Вона їхала з сиреною і вже на великій швидкості вони стилкнулися одна в одну, і джип занесло набік.